Величезні вибоїни в асфальті, ями, наповнені водою багнюка та старі потрощені бордюри. Все це залишилось у минулому. Двір біля будинку номер 56А по вулиці Івана Франка відремонтували вперше за 18 років – з часу будівництва п'ятиповерхівки. Місцеві мешканці разючими змінами у власному дворі радіють. Кажуть, раніше вибоїни в асфальті доводили самотужки засипати битою цеглою. Нам будівельники нічого не зробили. Ми як могли своїми силами, так зробили. Ну, тепер дочекалися. Ну, будуть повністю от двір робити, так, і дорожки. Від будинка там буде дорожка, двір, відводи роблять. Ну, я знаю, поки що задоволена роботою, а далі ж побачимо. Двір по вулиці Франка ремонтують із дотриманням усіх технічних вимог. Тут не лише асфальтують дорогу, а й облаштовують тротуари, встановлюють дощоприймачі. Крім того, роблять пандуси до під'їздів. Усе для зручності городян. Зараз ми таку цю роботу проводимо. Це заміна асфальтобетонного покриття, встановлення тротуарів. І це такий наш також вклад покращення благоустрою нашого міста. Загалом за останні три роки в Ужгороді відремонтували 82 двори. До кінця нинішнього року влада міста планує відновити ще 14 прибудинкових територій.